Вибори Росії на тимчасово окупованих територіях України – це міжнародний злочин проти демократії. Круглий стіл з такою назвою відбувся у Києві. Учасники наголосили, так звані вибори 17 березня потрібно визнати незаконними. Як це зробити на практиці, дізнавалися мої колеги. Трохи більше, ніж за два тижні у Росії відбудуться вибори президента. Чи швидше переобрання Путіна. Адже голосування передбачають наявність конкуренції, прозорість і ще багато різних демократичних засад. Нічого такого Україні-агресорі бути не може. А тому це швидше злочин проти демократії, наголошує керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко. Росія планує ставити камери з розпізнаванням облич на виборчих дільницях, для того, щоб звіряти, а хто ж прийшов з трудового колективу проголосувати, хто ні. І відповідно потім застосовувати, ми розуміємо, репресії, покарання і так далі. Росія перейшла межу всіх авторитарних режимів. Порушення почалися ще на етапі відбору кандидатів, наголошують учасники круглого столу під назвою «Вибори Росії на тимчасово окупованих територіях України. Міжнародний злочин проти демократії». Путін зробив усе, щоб залишитися, по суті, єдиним кандидатом у цих перегонах, адже прибрав усіх потенційних конкурентів, кого політично, а кого і фізично. Що стосується, скажімо, потенційного кандидата ліберального спрямування, Навальний був убитий у в'язниці, Надєждін був недопущений до реєстрації, хоча насправді він зібрав більше, ніж потрібно голосів, Пригожин був убитий або пропав. Тут є різні версії, Гіркін ув'язнений. Відповідно, в бюлетені знаходяться кандидати, які, ми розуміємо, не можуть створити навіть відомість конкурентних виборів. Особливо складним день псевдоголосування буде для населення окупованих територій України. Жителі в міст і сіл, де росіяни намагаються встановити свої порядки, загарбники змусять прийти до виборчих дільниць і поставити галочки в бюлетенях. Тобто на захоплених упродовж великої війни територіях це буде волевиявлення під дулами автоматів, упевнена юристка Катерина Рашевська. У них є ознаки, в тому числі, продовжуваної анексії, власне, яка стала передумовою того, що ці вибори можуть відбутися. Якщо ми маємо ознаки міжнародного протиправного діяння, у нас вступає в дію стаття 41 статей про відповідальність держав, яка передбачає обов'язок для інших членів міжнародного співтовариства не визнавати наслідків такого міжнародного протиправного діяння. Експерти переконані, так звані вибори 17 березня відбудуться із численними фальсифікаціями. Зафіксувавши порушення, уряди цивілізованих держав зможуть визнати голосування недійсним, а диктатора Путіна – нелегітимним. Ставити питання виключно про невизнання виборів і результатів на окупованих територіях недостатньо. Треба ставити питання про те, що таким чином нелегітимна влада фактично в Росії. Єлизавета Яковлева, Євген Камінський, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».